Всім привіт! З вами Оксана і Макс. Сьогодні будемо знайомитися з вами з новою асаною, яка називається Саламба Сарвангасана. Якщо по-простому, це є стійка на плечах. Поки Макс зараз буде показувати, окреслювати її, я розкажу трішки. Коли я готувала сьогоднішнє наше заняття по помилкам, тобто наше традиційне заняття, кожного місяця ми розбираємо з вами нову асану і всі помилки, які в основному зустрічаються в учнів, я зрозуміла, що ця асана вимагає додаткового пояснення для того, щоб пояснити, як її освоювати. Вона не є простою, але по корисності це одна з найкорисніших. Асана Саламба Сарвангасана. Знайомтесь, ось її загальний вигляд, повний варіант, освоєний варіант людини, яка практикує, яка може з легкістю її зробити. Саламба Сарвангасана належить до групи перевернутих асан в йозі. Вона є одною з найпростіших перевернутих асан, і приємним бонусом є те, що утримувати її можна більше однієї хвилини, в середньому хвилина дві або навіть три для просунути практикуючих. Але для того, щоб дійти до такого вигляду, треба багато практикувати, треба, щоб ваше тіло було готове. І сьогодні я хочу розказати і показати всі варіанти, всі кроки на шляху до того, щоб ви освоїли гарно, правильно Саламба Сарвангасану. Перш за все, я хочу наголосити про те, що ця асана має певну кількість протипоказань, і вони є дуже важливими. По-перше, для жінок під час критичних днів ми цю асану не виконуємо, її не можна робити. То будь-які перевернуті асани, в принципі, під час критичних днів для жінок не рекомендується виконувати. Тому окремо відносимо те, що під час критичних днів асани перевернуті, особливо Саламба Сарвангасану, ми не робимо. Тепер приходимо до таких вже протипоказань, які пов'язані зі станом здоров'я. І тут найважливішим є те, що люди, які мають протрузії або грижі в шийному відділі хребта, берізку робити їм, ось такому повному варіанті, їм робити не можна. Далі покажу, як можна вам замінити берізку і що вам потрібно робити в даному випадку. І ще варто зазначити деякі протипоказання, такі як підвищений тиск, ви, в принципі, одразу відчуєте, що вам некомфортно виконувати цю асану, глаукома і так само мігрені. Тож, зараз почнемо з вами дивитися по крокам, знайомитися з тим, як правильно замінити асану у випадку протипоказань, або у випадку, якщо у вас мігрень чи підвищений тиск, ви відчуваєте себе некомфортно. Перевернуті асани дуже корисні для нашого організму, приносять велику кількість позитивних ефектів, тому ними їх просто повністю забирати теж не варто. Тому поділюся і покажу варіанти, як можна собі замінити, як можна адаптувати свою практику, маючи певні вже якісь фізичні нюанси в нашому тілі. Тож, перший варіант я покажу для тих, хто має протрузії в області шиї або грижі в області шиї, що потрібно вам робити. Тож, розпочнемо з вами з найпростішої першого варіанту, який призначений для людей, в яких є грижі або протрузії в шийному відділі хребта. Тож, Мак зараз буде показувати. Ви можете це робити на підлозі. У нас варіант тут зі стінкою не дуже зручний, тому ми будемо показувати на дивані. Правильно, головне правильно почати входити. Це буде половина перевернутої асани. Повна перевернута асана – це коли в нас серце та голова перевернутому положенні знаходяться нижче від лінії тазу і ніг. Так як по природі вона завжди знаходиться, серце і голова завжди знаходяться вище, ми перевертаємо себе і виходить, що серце і голова знаходяться нижче. Цей варіант, який ми зараз будемо показувати, це є наполовину перевернута асана, оскільки таз вверх ми не піднімаємо. Макс показує. Так, зверніть увагу, як ми входимо, ми сідаємо ось так от бочком, притуляємося тазом до стінки або до дивану, згинаємо ноги в колінах, тепер перекочуємося і кладемо ноги на стінку. Максимально близько підсовуємося тазом до стінки. Наразі в нас, наприклад, диван обмежує, але ви можете повністю підповзти собі тазом до ніг. Ноги ставимо собі повністю на стіночку і розводимо ноги на ширині тазу. Ось. І ось в такому положенні в нас, бачите, таз знаходиться на лінії серця і голови, по факту лише піднімаються вверх ноги. І в нашому випадку з грижею та протрузією цього вже і так достатньо.
лежимо в цій позиції мінімум одну хвилину і насолоджуємося. Так само ця позиція буде корисна для тих, хто дуже багато ходив сьогодні, наприклад, або людей, які мають варикозне розширення вен, вам для практики, профілактики ця вправа теж буде дуже помічна. То якщо ви відчуваєте, коли вас ноги гудуть, якийсь дискомфорт в області ніг, беріть собі на замітку, використовуйте цю вправу, лягайте і насолоджуйтеся. Наступний варіант буде для тих людей, які, наприклад, так от як Макс лежав, піднімав ноги вверх, і в вашому випадку ви таз підняти не можете. Поки що не можете освоїти, немає сил ні в корінь, немає сил рукам допомогти, ви застрягли десь в цьому етапі. Але ви вже, у вас, в принципі, немає ніяких проблем з шиєю, немає протрузій, грижі, і ви хочете освоїти цю асану. Тому переходимо до варіанту номер два. Це коли ми, знову ж таки, входимо з цього самого положення, але тепер згинаємо ноги в колінах. І починаємо, штовхаючи стопами в стінку, піднімати таз. І зводимо руки вже так само в це положення, як ми робимо і в саламба сарвангасані, під спину. Угу. Добре. Це є наш варіант номер два, який в майбутньому може перейти, коли ви відчуваєте, що вам вже так просто, ви можете ноги підняти вище, ви можете стовхнути себе ще сильніше, тут ви можете вже експериментувати і ускладнювати собі. І якщо ви хочете рухатися вже далі, ви вже зрозуміли, що в цій позиції, одну хвилину постоявши деякий період часу, вже місяць-два, ви розумієте, що ви готові рухатися далі. Переходимо до варіанту номер три. Коли ми по черзі починаємо піднімати одну ногу і тягнути її носочком до стелі. Тобто руками ми себе підтримуємо, тобто по факту наша саламба сарвангасана, ми вже починаємо вчитися перевертати себе, ми вже включаємо руки, кор, то ми вже на половині шляху до нашої саламба сарвангасани. І міняємо ногу, не забуваємо. Півхвилинки на одну ногу, півхвилинки на другу ногу. Потримали. Після цього плавно вертаємо ноги, згинаємо в колінах, опускаємо помалесенько таз, контролюючи себе ногами. Добре. І тут не поспішайте вставати, побудьте. Після перевернутих асан обов'язково необхідно зробити паузу, різко не вставати. Ми спочатку лежимо в такому положенні, після цього перекочуємося на бочок, якщо ми робимо варіант біля стінки. Ще лежимо на бочку, насолоджуємося тут. І тільки через 2, 3, 4, 5, ще краще десь приблизно 5 дихальних циклів, м'яко, помалесенько, можна плавно повертатися в вертикальне положення. Як тобі, сподобалось положення? Добре. Рухаємося далі. Якщо ви відчуваєте, що в позиції номер 3 ви вже деякий період часу, пару місяців працюєте, сміло ви піднімаєте по черзі одну ногу, другу ногу, і відчуваєте, що вам вже стає нудновато, тож пора рухатися далі. Для цього в нас є варіант номер 4. Тобто це вже цей варіант, коли нам треба жимом підняти, припідняти таз трішки вище рівня серця. Це вже коли нам треба піднімати таз від підлоги за рахунок наших м'язів, не за рахунок ніг, як було в попередній позиції. Теж є два варіанти. Четвертий варіант, який я зараз покажу, він трішки простіший. І повний варіант, п'ятий варіант, це вже буде повний варіант. Тож почнемо. Ми лежимо в положенні з прямими ногами та без зігнутими. Перше, що ми робимо, ми підтягуємо до себе ноги, згинаємо їх в колінах, підтягуємо до себе. І перш за все ми просто підтягнули ноги, обійняли себе за ноги, трошечки побули тут, вже дає можливість тілу звикнути до позиції, до того, що ми щось будемо зараз робити з вами. Добре, після цього опускаємо руки вздовж корпусу і помаленько пробуємо, можемо навіть допомогти собі руками, нам потрібно включити м'язи кори, припідняти таз буквально трішки і після цього по одній руці змістити собі під спинку. І оце вже це положення, в якому ми залишаємося і теж пробуємо залишитися мінімум хвилину. Тобто так, тут найважливіше в нас оцей от вхід. Після цього, коли ми виходимо, ми помаленьку опускаємо руки вниз і плавно контролюючи себе руками, м'яко викочуємо спинку вниз. Теж в варіанті номер 4 ми можемо експериментувати. Можемо тримати дві ноги зігнуті, можемо помаленьку ноги випрямляти, можемо випрямити одну ногу, можемо випрямити другу ногу. Тут теж у вас є велика кількість простору для ваших експериментів. І повний варіант номер 5. Випрямляє ноги. Коли ми входимо в асану з повністю з прямими ногами, одним жимом прямими ногами одразу в стелю. Та це теж варіант непростий, він дуже гарно і ефектно виглядає і вимагає трохи
часу для освоєння цієї позиції. Та, тобто ми одним жимом підняли ноги, руки підстрахували, і от в цьому положенні ми вже з вами знаходимося в саламба сарвангасані. Зверніть увагу, якщо у вас болить поперек, вас там грижі, протрузії, і в період гострого болю не рекомендується теж з прямими ногами, з таким великим речагом, піднімати прямі ноги. Тобто ваш варіант буде номер 4. І, в принципі, він назавжди може залишитися таким, коли ви входите з зігнутими ногами. Добре, помаленько опускаємося, дякую. Тож, сьогодні з нашим прекрасним асистентом Максом ми розібрали з вами ключові базові кроки для того, щоб освоїти асану саламба саравангасану. В наступному відео ми з вами розберемо всі помилки і всі нюанси, як правильно виконувати вже повний варіант саламба саравангасани. Нагадую про те, що ці відео є доступні в мене на Патреоні, на які ви можете долучитися. Я залишу вам посилання внизу або десь тут вверху. На Патреоні я кожного місяця розбираю одну асану, де ми детально дивимося на всі нюанси, як правильно робити асану, які часті помилки зустрічаються в учнях і як їх уникнути. Тож, долучайтеся до мене на Patreon, буду рада бачити вас в нашій спільноті. У мене все на сьогодні, бажаю вам гарного дня, до зустрічі завтра на килимку, па-па!